Вітаю, друзі. Трішечки я попрацював над своєю картоплесажалочкою, але зараз не про це. До речі, бункерок такий в мене вирисувався. А зараз треба робити причіпне. Відповідно, зібрав я свій мотоблок для того, щоб вигребти сніг на город. Чому? Тому що погода, я дивлюся, псується, щоб не було такого, що пішла знову заметіль, і тоді взагалі не вийдеш. Сніг повністю підтанув і замерз, відповідно, зверху тільки невеличка пил лежить, а так все воно мерзле, все практично лід. І чи вийде штовхати, чи не вийде, не знаю. Ну, невелику кількість доріжку я планую проштовхати, а потім на наступний день, якщо все нормально, то вивезу деякі купи, які в мене в дворі вже з'явилися, своїм причіпчиком, адаптером. Якось воно буде так. Хоча б трішки прибрати. Чому? Тому що коли почне розставати, тоді будуть проблеми досить такі суттєві, будуть шурганці. А якщо це буде робочий тиждень, відповідно, ніхто його прибирати не буде. Хіба що стежки. Але снігу вже накопилося дуже багато, відповідно, треба хоч дещо зробити. Тож до роботи. Поїхали.
колесами. Відповідно, нічого гарного не виходить. Вивести, мабуть, не доведеться. Лід під колесами. Можна на ковзанках кататися. Нічого гарного не буде. Зараз лопатою підчистю, ручну. І все. Також таке ж саме і так.
трішки вичистив. Мороки занадто. І вивезти по такому льоду нічого не вийде. Хай тепер уже лежить, доки почне танути. Все. Дуже дякую. На все добре. Бувайте здорові. Далі буде.